Так, згідно тієї команди від МЧС були побоювання щодо внутрішньої стіни після пожежі в дворової будівлі, і вони боялися доступу. Завдання було дане міським головою нашому управлінню зробити обстеження, дати висновок спеціалістів, які були залучені, Одеська державна будівельна академія будівництва, були сертифіковані спеціалісти залучені, обстежили цю будівлю, саму цю аварійну стіну, і було прийнято висновки до них. Потім після розроблення проекту було затверджено і обладміністрацією, так як вони хазяїва цієї будівлі, і спеціалісти МЧС і так далі. І на підставі цього було прийнято рішення по демонтажу згідно проекту. Зараз на цей час ця стіна вже демонтована, вже передали можливість працівникам рятувальної служби продовжувати далі роботи по обстеженню, по цим всім роботам. І також підготовлений акт про те, що виконано згідно проекту і надано можливість працювати, і претензій немає, і безпеки немає, і вони продовжують рятувальні роботи і пошуки. Можна трошки? Повністю вона вже демонтована, все зроблено згідно проекту, і вже працівники працюють. От можна трошки більше технічних деталей? Так. Там що таке білі, як це там білі? Навіщо тобі потрібна була подушка оця, яку робили? Ви знаєте, коли приходять люди, дивляться, в них грають емоції. А коли приходять спеціалісти, фахівці, які знають висновки, можливості будівлі, матеріалів, і особливо ті, які пошкоджені під час проведення пожежа, коли була, то конструкції ті, які там були, вони втратили свої можливості, і метал, який там був, і перегоріли перекриття, і перегорів сам матеріал, з якого збудовані ці стіни. Тобі ж вони ставили загрозу. Звичайно, тільки після того, як обстеження провели, тільки коли спеціалісти лабораторні всі висновки зробили. І я скажу, що це дуже оперативно робилося. Це спеціалісти працювали ночею, так як терміни дуже стислі були. За якою тривалістю времени брали стіну? Як довго йшли роботи спеціалістів? Значить, свою мисль, а потім будуть задавати вопроси. Діма, ви ніколи не слухали? В неділю вечором була поставлена задача. За ніч на понеділок було вже прийнято проєктне рішення. В понеділок кінці дня було підготовлене завдання і дозвіл на виконання цих робіт, і погодили цей проект. І сьогодні в нас вже роботи в цей час виконані. От считайте, ви математики. А як вони білись, ви розказали, так, що там спочатку кріпили щось? Звичайно, пройоми для того, щоб ця стіна вся не впала, а для чого ця подушка безпеки. Ніхто не міг на той термін і на під час виконання робіт забезпечити, що ця стіна на 5 поверхів не впаде вся. І щоб не було пошкодження і людей, які там задіяні, щоб не було пошкодження і тих будівель, які ще збереглись, і техніка, яка там працює, і так далі, було передбачено частково демонтувати її. От для цього ці всі були засоби безпеки. Наскільки мені відомо, роботи проводилися у декілька етапів. Всі остальні трудні стіни, ви там плівили, будь-які, будь-які. Ні, тут все тільки відносилося до флігеля дворового, який дуже, а останній в хорошому стані,
вони всі в хорошому стані, постійне спостереження є, і будівля, основні стіни крепкі, безпеки не загрожують.